Порушникам наука, а бюджету прибуток. Депутати цього тижня вирішили протверезити водіїв і значно підвищили штрафи за порушення правил дорожнього руху. Особливо це стосується п'яних аварій, бо ж із цим в Україні ну просто катастрофа. Торік у нас від ковіду померло менше людей, ніж у ДТП. Чи стане закон вакциною сумління для порушників і чому українські суди покривають злочинців на дорогах? Про суворе покарання і м'які вироки. Ірина Баглай. Калюжі крові, сліди шин та осколки скла. Рік тому так виглядало узбіччя дороги у селі Гарбузин. Автомобіль буквально зніс компанію підлітків. Владислав і досі шкультигає. Основний удар прийшовся на нього та його 13-річного друга Андрія. Андрій помер у кареті швидкої. А Влад ще лікується. Його рентгенівські знімки красномовніші за будь-які слова. Це перелом правої гомілки. А це перелом правої плечової кістки руки. Це зміщенням. Це той самий автомобіль на штрафмайданчику. Того вечора Віталій Голбан повертався з риболовлі, добряче п'яний. Пізніше в його крові виявили 2,6 проміли алкоголю. Він навіть не пригальмував. Його зупиняли силоміць за півкілометра від аварії. І це при тому, що Владислав, якого він збив, був у салоні, влетів через лобове скло. Я спиною був на передній панелі. І він щось там хотів, чи музику додати, чи щось, ну, чи додати, прикрутити печку, щоб тепліше було. І виходить, він так мене штовхнув, а в мене тут був якась перелом цієї руки, мені стало ще больніше. Я йому казав, зупиніться, будь ласка, поможіть мені. Він взагалі ніяк не реагував на мене. Здавалося б, справа очевидна, і водій-убивця має сидіти, але суд триває досі. Віталій Голбан під нічним арештом, фактично на свободі. Батько загиблого Андрія зневірився у справедливості. Суддя казав йому, що це ще поки не доказано, що водій це винен. Це дуже обурило батька. Він не хоче більше туди приходити на ті судові засідання. Зустрітися із Голбаном нам не вдалося, проте його дружина впевнена і без суду. Чоловік не винуватий. Винні діти. Те, що вони йшли не в положеному місці, без супроводу дорослих, в темний час пори, в стані алкогольного сп'яніння. Що він тільки один в стані алкогольного сп'яніння? А можливо, він це зробив несвідомо, він не хотів вбивати і калічити. Ви так не думаєте, що ви травмуєте психічно мого чоловіка? Прокуратура вимагає суворого покарання. Та чи настане воно? Справу затягує суд. Судовий розгляд призначається вкрай рідко, раз в 2-3 місяці. Довести справу до суду та й добитися обвинувального вироку – це вдається рідко. Хіба розголос допомагає, як у справі Зайцевої з Харкова, або Жалепи, який на Старобухівській трасі вбив майже всю родину. Примерно треть тяжелых аварий с пострадавшими – это пьяные водители. В Украине довольно редко кого-то садят за тяжелые либо смертельные ДТП. Об'їхати покарання по-тихому вдається через затягування у суді. Три місяці спливло і справу закривали. Якщо у вас був знайомий суддя, то ви могли попросити його, давайте ви справу, де мене арештували за керування тверезому стані, ну, просто потягнемо. 13 тисяч таких справ були минулого року відкладені в довгий ящик. І після того суди казали, що все, час закінчився. Цим законом ми підвищуємо строк для розглядання адміністративних матеріалів по керуванню на тверезому стані до року. Це заступник міністра говорить про закон, який цього тижня ухвалили депутати, і називає його революційним. Бо силовики не лише підвищили суми штрафів, а й перекрили юридичні лазівки. Скасували такий вид покарання, як перевиховання трудовим колективом. Відмінили поняття «невинуватий» через малозначність, та й домовитись із постраждалим не вийде. Зараз, якщо особа прийде і буде казати, що я не проти, що звільнили від кримінальної відповідальності того чи іншого, альтернативи нема. Суддя зобов'язаний прийняти такі рішення, які пов'язані з позбавленням волі. Немає варіантів щодо амністії, умов дострокових звільнень. І найсильніше закон ударив саме по алководіях. Отже, піймали за кермом під градусом. Уперше – штраф 17 тисяч і рік без прав. Удвічі більше покарання за повторне порушення. Якщо зловили двічі за рік – 50 тисяч штрафу і конфіскація авто. Відповідати за всією суворістю доведеться вбивцям на дорогах. Покалічив людину – строк від 3 до 8 років. Збив на смерть – до 10 років тюрми. До речі, відмова від тесту на алкоголь коштуватиме тепер 40 тисяч. Як ви бачите, тут кілька полос, а він чомусь оказався в цій стороні. На очах Наталі не висихають сльози.
Два тижні тому на цьому світлофорі у Броварах загинув її чоловік. В його авто на швидкості 160 км на годину врізалась «Хонда». За кермом був п'яний 16-річний хлопець. Ось у що перетворилась машина Миколи Охрименка. Чи були в нього шанси вижити? Підліток під домашнім арештом і родина загиблого розуміє, за справедливість їм доведеться боротися. Бо про смерть чоловіка дізналися від знайомих, як і про дивні обставини на місці ДТП. Ні міліція, ні скорая, ніхто нічого не сообщав, хоча при ньому були права. Тітка приїхала сюди на другій машині, відкрила машину, забрала відеореєстратор і уїхала. Домовитись і порішати запропонувала родичка хлопця. Нам предложили вони, що оплатимо вам по чекам то, що ви потратили на похорона. А потім, може бути, щось постепенно ще будемо вам возміщати. Ніяких грошей ми брати не будемо, нічого. Ну, зато вони нам напряму прям так і сказали, що не ви, значить, другі візьмуть. Рідні хочуть чесного покарання підлітка. Його повинні посадити. П'яний за кермом – не випадковість. Це рецидивісти. Одні й ті ж самі обличчя із року в рік. Бо ж покарання нема. Протверезити таких водіїв у МВС хотіли ще однією нормою. Поліція повинна мати можливість встановлювати водителя в випадку, якщо потрібно перевірити, він п'яний чи ні. Але нардепи цю норму відхилили. Проте залишили право поліцейських фільмувати весь процес перевірки і затримки порушників та додавати ці матеріали до протоколу. У поміч і система відеофіксації. До кінця року планують встановити ще 200 камер. Та психологію порушника змінити непросто. Вони сприймають увеличення штрафів як удорожання стоїмості проїзду. Тобто я все одно буду нарушати. Кому закон не писаний, порахуємо бюджет порушника за новими штрафними тарифами. Звичка тервенити за кермом тепер обійдеться у 1500 гривень. Стільки ж і за легковажність і не пристебнути ремінь безпеки. Причому пасажири готуються до розрахунку теж. За будь-котість, їзда без документів, плати 1000. Водіння без прав, діставай з гаманця кілька тисяч. А от якщо вас їх позбавили, а ви все одно поїхали, то одразу беріть 20 тисяч гривень із собою. На 2 роки можете забути про водіння, якщо скоїли ДТП і втекли. Ще й заплатите в 10 разів більше, ніж раніше. Здорожчає і любов до швидкої їзди. Як оцей син нардепа Юрія Аристова Артем? Чи його батько не повідомив, за що голосував і які тепер штрафи? Та хлопець ганяє по Києву на швидкості 140 кілометрів. Ще й відео подвига викладає. Ірина Баглай, Станіслав Кухарчук. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».